У Буджачі з 11 до 13 червня відбуватиметься мистецька академія Дні Пінзеля. Маємо нагоду її проанонсувати. До нас завітав очільник Буджицької громади Віталій Фраяк. Вітаю вас. Буде. Пане Віталію, зараз почнемо про це говорити. Перед тим пропоную подивитися власне відео, фрагмент. Хто такий був, то Йоанн Пінзель, а тоді продовжимо розмовляти. Пінзель працював для храмів, тобто для це була це сакральна пластика створювалася. Тобто вона призначена була для великих просторів. Те, що збереглося, це звичайно так само велике щастя для нас, так тому що це є шедеври світової пластики. Дуже добре поєднана якась така традиція готичного мистецтва, тої такої в аскетичної різьби, і ідея барокового мистецтва, тої в емоційності, того такого в бажання вплинути на емоції глядача там чи віруючого. Пане Віталію, Дні Пінзеля, розкажіть детальніше, що це за мистецька подія така, які заходи в її рамках будуть відбуватися? Насправді в нас Дні Пінзеля відбувається раз в два роки. Якраз цього року у нас третій такий мистецький захід Дні Пінзеля. Він відбувається протягом трьох днів: п'ятниця, субота, неділя. Приїжджають різноманітні люди, які розуміються в мистецтві. Відбуваються різні заходи в історичних локаціях, які пов'язані з Пінзелем. І також відбуваються концерти, приїжджають філармонії Тернопільська, Франківська. І цього року у нас дуже гарна подія – це прем'єра документального фільму «Дотик Пінзеля», який знятий за підтримки Державного агентства з питань кіно та Міністерства культури. Угу. Якісь екскурсії взагалі для звичайних людей? І чи будуть якісь обмеження стосовно там протиепідеміологічні по кількості людей десь поряд? Звичайно, це буде контролюватися взагалі? Звичайно, певні обмеження будуть, але наскільки це дозволяє законодавство, а екскурсії обов'язково по всіх історичних будівлях будуть обов'язково. Дивіться, пане Віталію, от запрошуєте в гості на Милобатьківщину Пінзеля, так? Але чи будете мати що показати людям, от що творив власне майстер? От нещодавно така прикра подія сталася з ратуші, обвалилася остання з 14 статуї, які прикрашали цю ратушу. Як цю подію взагалі можете прокоментувати? Ви знаєте, можу сказати, що наша ратуша вже більше 10 років як проходить реконструкція. Mm-hmm. І насправді впала остання фігура, але Бучач – це єдине місце, яке має дуже багато робіт Пінзеля. І вони знаходяться не тільки зовні, але і в середині, скажімо, приміщень, які пов'язані з Пінзелем. Це і церкви, і інші історичні. Якось так кажете, ніби тої саме статуї вам не було шкода. Ні, звичайно, нам шкода дуже цієї статуї. І ми навіть зараз думаємо, як зробити новий проект, проектно-кошторисну документацію для того, щоб відновити всі статуї, які були. Але ми розуміємо, що без підтримки держави ми цього не зробимо. Проблема коштів, так? Звичайно, що великі кошти, бо це реставрація. А дивіться, щодо цієї, власне, скульптури, вже активісти і минулого року наголошували, зокрема, Віктор Гребеньовський, він голова громадської організації «Бучач Арт», що треба було цю скульптуру консервувати, якось реставрувати раніше. Чому за то раніше не взялися? Ви знаєте, реконструкція і реставрація цієї пам'ятки архітектури ратуші Бульської проходить дуже довго. І там передбачені певні моменти реставрації. Тобто був перший етап, кошти використали. Другий етап ми прорахували проектно-кошторисні документації, подали їх на Міністерство культури. Просимо, щоб все ж таки нас включили в велику реставрацію цю. Mm-hmm. І надіємося, що все ж таки включать. А вже третій етап була якраз реставрація всіх скульптур, які знаходились на ратуші. До нього навіть не дійшли. Коштів з бюджету громади на це неможливо виділити якось? Чи це занадто великі кошти? Це занадто великі кошти. Це мільйони просто. Тому що не кожен береться за таку роботу. На сьогодні з різних бюджетів використано біля 20 мільйонів. Угу. Але якщо взяти, то необхідно ще приблизно стільки ж.
Дивіться, ви кажете, що от ратуша, власне, відбудовується, так, покращується понад 10 років. Чому так довго? Це довго, бо багато робіт, чи проблема все-таки з фінансуванням? Все-таки знову повертаємося до грошей. Це, перш за все, проблема з фінансуванням. Останні роботи робилися в 2018 році. Угу. Тоді було виділено біля 11 мільйонів з фонду регіонального розвитку. Після того фактично роботи зупинилися, якісь маленькі роботи робляться, але величезних коштів на це немає. Надіємося все ж таки, що ми отримаємо кошти на цей об'єкт. Зрозумів. Ще про туризм запитаю. Чи часто взагалі туристи навідуються в Бучач? Чи це місто якимось чином хоча б трішки, але заробляє? Насправді туристи є, ну, в більшості це іноземні туристи, але от з цієї епідемії COVID-19 були обмеження, і відповідно ми відчули, що туристів стало менше. Але Бучач дуже гарне місце, і основне, що в нього дуже багато саме історичної спадщини. Тому запрошуємо місто, запрошуємо подивитися на скульптури, подивитися, чим воно живе. Звичайно, запрошуємо в місто, щоб відвідати цю мистецьку подію Дні Пінзеля. Я ще останнє питання запитаю про інфраструктуру, бо це, власне, от ви говорите про іноземних туристів, то от вони, як ніхто, хоче, щоб все було гарно обладнано, щоб можна було з комфортом десь переночувати. Чи над тим, як взагалі над тим працюєте, чи є якийсь план розвитку інфраструктурний і розвитку туристичної галузі в місті і в громаді загалом? Ну, на перша проблема це, напевно, що дороги. Дороги вимагають бути кращими. До самого Бучача і до самого Бучача вже дороги цього року робиться дорога, це дуже позитивно. Але в нас є ще і поселок гарні, місцевості, історичні місцевості. Які можна було показати. Так, звичайно, але можна показати. Маємо надію, що в нас буде зроблена дорога цього року до Язлівця, хоча б частково, бо там дуже гарні, скажімо, історичні будівлі. Окрім доріг, можливо, там інфраструктура, будівлі просто, щоб десь проночувати, можливо, хостел, якісь от щось таке створюється? Надзвичайно багато туристів буде не розрахований, але ті, що приїжджають, я думаю, що місце стане. Дякую вам за розмову, так коротко, але максимально чітко поговорили. У нас в гостях був Віталій Фрияк, голова Бучацької громади. Власне, говорили про Дні Пінзеля, які будуть відбуватися з 11 до 13 червня у Бучачі. Просимо туди вас завітати.